Приветствуем вас на канале Раиса Горяченко «Дача, сад, огород, цветы. Мира и добра». И очень коротко агрогороскоп садовода и цветовода на ноябрь 2024 года. 4-5 зеленые операции только проводим позади новолуния и занимаемся уборкой цветника или сада. Важные дела у нас предстоят 6-7 в Козероге. Ну, вечером еще можно 5-го пересадкой комнатных растений заняться или нарезать черенки, укоренять. Вот 6-7 можно заниматься посадкой саженцев садовых, декоративных, хвойных, цветочных растений. Можно нарезать черенки, укоренять, высаживать луковицы весенних цветов на выгонку и сеять семена эустомы. Затем 8-9 у нас период, когда можно притенять еловые растения, защищать их от грызунов. 10 после 8 часов 11 хороший период для пересадки комнатных растений и для посева туговсхожих семян древесных растений, требующих длительной стратификации. В Овне хорошо проводить укрытие защит и защиту от грызунов и зайцев. Далее у нас сожженный путь полнолуния завершается уже 18-го. И в Раке после 11 часов 18-19 хорошее время снова же сеять семена туговсхожих семян. Далее 20-го, 21-го, 22-го очень хороший период для обрезки садовых растений, для зеленых операций и для нарезки важных растений, черенков, которые будете укоренять уже весной. Далее у нас переход Луны из третьей в четвертую фазу. И у нас затем начинается очень важный день для работы с 23-го вечера после 16 часов можно нарезать черенки, укоренять их. А уже 24-го в полную меру снова же нарезка черенков, укоренение, посадка декоративных, цветочных и еловых растений. Это дева, это красота. А также можно пересаживать комнатные растения. Завершите эти работы 25-го до 7 утра. 25-го после 15 часов в весах, 26-го, 27-го до 11 часов утра можно проводить посадку саженцев любых садовых растений, нарезать черенки для весенних прививок, заниматься обрезкой садовых растений и можно проводить зеленые операции. Затем перерыв у нас 27-го для посадки, но можно проводить обрезку и зеленые операции. 28-го, 29-го, 30-го до 14 часов уборка цветника, сада. И здесь можно уже отдыхать и готовиться к зимовке, если у вас еще не зима. Ну а 30-го у нас после 14 часов еще есть возможность заниматься обрезкой садовых растений и зелеными операциями. Ну что ж, у нас сегодня был агрогороскоп садовода и цветовода на ноябрь 2024 года. Желаем вам успехов, всех-всех вам благ и до новых встреч на нашем канале в новых видео. Вітаем вас на канале Раиса Горяченко «Дача, сад, город, квіти». Миру вам та добра. У нас сьогодні завершаючий агрогороскоп. И сразу его мы присвячиваем справам в саду та с квітами на листопад 2024 року. Робіт уже в цей період мало, тому давайте розберемося, що ж ми можемо в цей час запланувати та зробити. Позаду у нас народження молодика та позаду у нас час гекати. У стрільці 3 та 4 і 5 до 17 години 30 хвилин можна проводити, ну, до речі, як день світить сонечко, можна проводити зелені операції на рослинах в теплих країнах, можна прибирати садок та квітники. А в кімнатах можна 5-го до кінця дня проводити зелені операції. Обрізку вже не проводимо. Зелені операції на будь-яких рослинах. Нас попереду чекає дуже цікавий період – це 6 та 7. 5-го ще ввечері можна зробити пересадку кімнатних рослин. Це те, що можна встигнути, або ще нарізати живці та укорінити. Це в будинку робиться. А тут у нас на 6-7 дуже багато справ заплановано. І посадка саджанців садових, декоративних, хвойних, квіткових рослин, нарізка живців та укорінення, хоча не можна обрізати, а це в нас виняток з правила. Висаджуємо цибулини квіткових весняних рослин, сіємо насіння еустоми на розсаду. Та багато інших справ, що стосується вершків в
в саду, на квітнику. Все це можна робити. Пересадка, посадка, з розсадою працюємо кімнатних квітів. Все це виконуємо ці роботи. Далі у нас період водолія. Що можна робити в водолії 8-го? Притіненням хвойних рослин та захистом від гризунів. І це можна продовжувати 9-го та 10-го. 10-го вже після 8-ї ранку, 11-го та 12-го вранці можна пересаджувати кімнатні рослини вранці до 8-ї години ранку, сіяти тугоподібні насіння деревних рослин, що вимагають тривалої стратифікації. Далі у нас період Овна, 12-13, коли можна займатися укриттям рослин та захистом від гризунів та зайців. Також у нас період, далі вже нічого не робимо, крім прибирання. 14, 15, 16, 17 – це час паленого шляху місяця та повня. Вранці 18, після 11, 19 та вранці 20 до 12 години можна сіяти насіння деревних рослин, що вимагають тривалої стратифікації. Це в нас, бачите, вже після спаленого шляху місяця період. 20-го після 17-ї години, 21-22-го – гарний час для обрізки саду і нарізки живців для того, щоб навесні робити щеплення. Проводимо зелені операції і укриваємо рослини, готуємо їх до зимівлі. Далі у нас період буде переходу місяця з 3-го в 4-ту фазу, це у нас 14-ї години 22-го починається і завершується вже 23-го о 16-й в Діві. Тому після 16-ї, 23-ї, 24-ї і вранці до 7-ї години 25-го можна нарізати живці, укорінювати, садити декоративні квіткові та хвойні рослини і пересаджувати кімнатні рослини. Нарізаємо живці. 25-го у нас буде після 15-ї години гарний час для нарізки живців. Там, де вже були морози, можна нарізати для щеплення живців, для весняного щеплення. Ми продовжуємо обрізку садових рослин, зелені операції і висаджуємо саджанці садових рослин. Далі у нас такий цікавий період. Це період Скорпіону 28-го, 29-го та 30-го. Можна прибирати сад та квіти. До речі, 27-го теж можна прибирати. А ось уже 30-го після 14-ї години можна займатися обрізкою саду та зеленими операціями. От і у нас завершений наш гороскоп і садівника, і квітникаря на листопад 2024 року.